Цьогоріч в Борисполі була неймовірно красива осінь. Природа буяла яскравими фарбами. Тож у маленьких художників було де черпати натхнення для участі у щорічному четвертому конкурсі дитячого малюнка «Золоті барви осені». 21 листопада у Центрі технічної творчості «Евріка» розмістили найкращі роботи. Організатор заходу Борис Шапіро розповів, що головне не те, що зображено на малюнках, а те, що діти вкладають душу у свої роботи. А тому вони не повинні пилитися у шафі. Рік тому у нашому місті вперше відбувся благодійний бал, передноворічний муніципальний бал. І там на той бал предоставлялися роботи для аукціону, для благодійних справ. Я один з членів підготовчого комітету, і ми з Олегом Миколаївичем порадилися і вирішили, що частина призових робіт, які виграють цей конкурс, ми їх красиво оздоблимо в багети, і це будуть лоти, які будуть надаватися для добрих справ. Для заключного етапу відібрали кращі роботи 20 учасників. Щоб оцінювання було справедливим, всі художники виконували однакове завдання прямо на місці. Аби атмосфера надихала на творчість, представники дитячої музичної школи грали на піаніно. Поки журі визначали найкращих, малечу відправили на солодкий тайм-аут. А потім вони слухали вірші Світлани Дідух. Дівчина зізналася, що написала їх експромтом, тому що така краса надихає на творчість. Барви осені, барви останні. О, таких не зустрінеш улітку. Акварель розпливається і там. Тільки краплі ваші на квітках. Мої айстри, мої хризантеми, фарби ваші у серці та вдачі. Дні зимові, морозні і темні, будуть душу мені зігрівати. Барви осені, затишні барви, чисті, трепетні, ніжні, казкові. Милуватися, дихати барви, барви осені, барви живої. Учасники, педагоги та партнери заходу отримали подяки та грамоти. А ті, хто старався найбільше, одержали подарунки від організаторів та меценатів свята, а також грошову винагороду. Традиційно Борис Шапіро обрав роботу, яка йому сподобалася найбільше, і вона потрапить до його особистої колекції. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.